Оновлена програма реімбурсації «Доступні ліки» стартувала 1 квітня 2019 року. Наразі в Україні щодня близько 5 тисяч пацієнтів звертаються до свого сімейного лікаря та отримують електронний рецепт. Чимало пацієнтів вперше долучаються до державної програми. Лікар виписує електронний рецепт на діючу речовину. У електронному рецепті на програму «Доступні ліки» не вказується торгова назва або бренд лікарського засобу. Пацієнт йде в аптеку і уже в аптеці обирає той лікарський засіб, який він бажає. Перш за все, фармацевтичний працівник повинен запропонувати лікарський засіб з повним відшкодуванням. Це ті ліки, які пацієнт отримує повністю безоплатно. Ми можемо пацієнту предложити препарати, які він безплатно може взяти, а можемо предложити препарати, за які потрібно доплатити небольшу стоїмость. Наприклад, це препарати, які на постійній основі п'є пацієнт, і він не готов, наприклад, безплатно брати те, що він раніше не приймав. В програму «Доступні ліки» входять 254 лікарські засоби. 195 з них призначають при серцево-судинних захворюваннях. 45 – найменувань при цукровому діабеті другого типу. Решта – це засоби, які використовуються для лікування бронхіальної астми. З визначених медикаментів 78 лікарських засобів не потребують доплати. В програмі «Доступні ліки» входять виключно монопрепарати. Але якщо пацієнт користується лікарським засобом, який є комбінованим, і комбінація цих лікарських засобів окремо входить в програму «Доступні ліки», то такому пацієнту лікар має можливість виписати два електронних рецепти. Головне, щоб цей рецепт був активним, тоді ми зможемо його відпустити. Тобто, якщо пацієнт вже раніше по цьому рецепту обслужувався, ми не зможемо відпустити повторно цей рецепт. Кількість аптечних закладів, що беруть участь у програмі реімбурсації, значно зросла. В Україні вже 36% аптек відпускають ліки за електронними рецептами. Майже 180 аптек на Чернігівщині теж приєдналися до урядової програми «Доступні ліки».